Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас в останнє до німецького Рупольдінга, де у нас зараз закінчиться жіночим пресютом. П'ятий етап Кубка світу з біатлону. 10 кілометрів долатимуть спортсменки, зокрема і представниці української команди. У нас сьогодні найголовніші надії покладаємо на Юлію Джиму, яка, нагадаю, напередодні стала 11-ю, але при цьому продемонструвала дуже класну швидкість, хоча трошки не вистачило точності на вогневих рубежах. Два промахи сумарно у Юлії Джими, але за рахунок хорошої швидкості вона чистим бігом стала 5-ю. У гонці якраз за рахунок цього Юлія Джима піднялася на 11-те підсумкове місце. І, до речі, це найкращий результат серед спортсменок, що мали два промахи на вогневих рубежах у попередній гонці. Нагадаю, що виграла спринтерську гонку Кайса Макарана, яка за ідеальні стрільби показала ідеальну швидкість. Габріела Коукалова була другою, Лаура Дельмайер третя. І відзначаємо, що усі представники п'єдесталу пошани, по-перше, входять до трійки найкращих у загальному заліку цього сезону. На четвертому місці розташувалася Марія Дорен-Абер. І саме так виглядає четвірка загального заліку. Щоправда, трошки в іншій послідовності, оскільки Габріела Коукалова втримує за собою на даний момент жовтий біб-лідеру загального заліку. Лаура Дельмайер йде другою, Кайса Макрайн третьою. І Марія Дорен-Абер трошки відстала, але в недалекій близькості від трьох спортсменок, що йдуть в авангарді, відповідно, табелю про ранги. Наша Юлія Джима, нагадаю, 11-та. Хто ще вчора потрапив до залікової зони? Анастасія Маркушина, яка святкувала свій день народження. Щиро-щиро вітаємо нашу молоду зіроньку. Хороший потенціал демонструє Анастасія Маркушина. Мала вона хороші результати на юніорському рівні. Ось вже не вперше Анастасія Маркушина і в особистій гонці потрапляє до залікової зони. Не вдалося оновити свій персонал бест, але сьогодні є шанс для цього у Анастасії Маркушиної, у якої був один промах. Щоправда, відставання ногами достатньо значне було від Кайса Макарана. Хвилину і 58 у підсумку програла Настя Маркушина, яка сьогодні вийде на старт 23-ю. А повернулася Валентина Семеренко, яка набрала участь у естафетній гонці. Напевно, зрозуміло, тому що не хотіли ризикувати тренери нашої команди без змагального тонусу, кидати одразу в горнило боротьби, хоча й титуловану досвідчену спортсменку, але, ще раз повторимося, без реально конкурентного змагального тонусу. Але Валентина Семеренко напередодні продемонструвала, що вона зараз у хорошій формі перебуває. Два промахи в неї було, але при цьому посіла 30-те місце. Для розуміння, Олена Підрушна, яка також двома промахами залишилася за спиною Валентини Семеренко і підсумку посіла 41-ше місце, програвши Валі, відповідно, фактично 22 секунди. Сьогодні, до речі, Олена Підрушина не братиме участь у цьому персюті, тому не шукайте під 41-м стартовим номером одного із лідерів української команди. Як вдалося з'ясувати, Олена Підрушина вже залишила табір команди, вона поїхала в гори і пропустить, швидше за все, Ангольц Антарселю, готуючись вже до чемпіонату світу, який через місяць, нагадаю, відбудеться в австрійському Вогфільсені. У Олени Підрушної протягом усього сезону, на жаль, є проблеми з фізикою, не вдається продемонструвати максимальну швидкість і, схоже, вирішили трошки видозмінити тактичний план підготовки до чемпіонату світу, тому що як би там не було, але це головне мірило успішності і для окремо біатлоністів, і для команди загалом цього сезону. Тому ще раз нагадаю, що Олена Підрушна сьогодні не стартуватиме, хоча мала теоретичне право на це, посівши 41-ше місце у попередній гонці. Ну і останньою серед українок, які братимуть участь в сьогоднішній гонці, це Ірина Варнець, яка, на жаль, мала проблеми великі зі швидкістю. І з одним промахом Ірина Варнець не зуміла заїхати до залікової зони. 2:48 програла Ірина Варнець лідеру. Лідер якраз на ваших екранах Кайса Макарайнен. І 52-е підсумкове місце, відповідно, у нашої Ірини Варнець. Ось такі передумови початку сьогоднішнього пресюту. Тепер безпосередньо давайте по лідерах пробіжимося. Кайса Макарайнен, яка, нагадаю, виграє 22 секунди. Кайса Макарайнен, яка у цьому сезоні є найшвидшою біатлоністкою, а тут у Рупольдінгу за чистим бігом вона просто розриває своїх суперниць. В принципі, фантастичну ракетну метеорну швидкість Кайса Макарайнен ще демонструвала в Обергофі.
Але тут в Рупольдіну, як на мене, їй вдалося якраз поєднати цю швидкість із хорошою роботою на вогневих рубежах. Чекає Самокраїн, далеко не завжди, якщо дивитися на результати і цього, і попереднього сезону, досягає прогресу у контактній гонці, у гонці переслідування. На сьогодні Макарайнен не може навіть теоретично досягнути прогресу, тому що вище першої сходинки, звичайно ж, стрибнути ніхто не може. Але залишитися на цій позиції, в принципі, Макарайнен має перспективи. Щоправда, Габріела Колкалова і Лаура Дельмар зазвичай виглядають переконливішими якраз у гонці переслідування, тому що мають кращу стабільність на вогневому рубежі. Вже вийшли три спортсменки на трасу. Чекаємо зараз Марі Дорен-Абер, яка стартує четвертою. 49 секунд на її відставання. У Дальмайер 8 секунд відставання від Габріела Коукалова. Тобто, в принципі, можна припустити, що Дальмайер може наздогнати Коукалову. Хоча обидві спортсменки є достатньо швидкими. І плюс-мінус півставні функціональні кондиції демонструють Коукалова і Дальмайер тут у Рупольдінгу. Нагадаю, Дальмайер пропускала дві гонки в Обергофі, повернулася у мас-старті, але повернути собі жовтий біб лідера загального заліку не вдалося. Але тут тримаємо у пам'яті, що наприкінці сезону будуть відніматися найгірші результати. Ну і зрозуміло, що ті гонки, в яких не брала участь Лаура Дельмар, будуть списані ось ці нулі, які поки що є у пасиві у Лаури Дельмар. А у суперниць будуть відібрані залікові очки в найгірших для них гонках, якщо ж вони не будуть пропускати якихось дисциплін. А Юлія Джима вже вирушила на трасу. 11 номер, нагадаю, у нашої Юлії Джими. Сьогодні великі надії покладаємо на нашу спортсменку, яка є найшвидшою серед української команди у цьому сезоні. Юлія Джима 9-та за швидкістю загалом у сезоні серед усіх учасниць. І це дуже приємний і обнадійливий чинник, фактор, на який потрібно звернути увагу. І тут насамперед потрібно дивитися не так на абсолютну величину, на 9-те місце, як на відносно, як на градацію. Тому що у попередньому сезоні за швидкістю Юлія Джима у нас була 39-ю, тобто колосальний прорив в плані швидкості зробила Юлія Джима. Ну, видно навіть візуально, що схуднула Юлія Джима, підсушилася і, відповідно, додало це їй у швидкості. Марі Дорен-Абер у нас втратила рівновагу. Кілька секунд втратила Марі Дорен-Абер, не зумівши на високій швидкості вписатися в поворот, але ніби нічого фатального не сталося, гвинтівку не вронила, не ушкодила. А палиці і лижі також, в принципі, не були ушкоджені, суто візуально, принаймні, згідно з телекартинкою, якщо судити. А Кайса Макарайн залишається лідером, Габріела Коукалова на другій позиції, нагадаю, 22 секунди. Кайса Макарайн вигравала у Габріели Коукалової, і далі у нас йде Лаура Дельмар, ну приблизно 8-секундна шпаринка так і залишається між Коукаловою і Дальмар. На підйомі зараз обидві спортсменки. Тут, нагадаю, на відміну від Обергофа, немає таких великих підйомів із серйозним градієнтом. Але тут затяжні валуни, на яких потрібно працювати. І чим славиться траса у Рупольдінгу, що вона така робоча, тому що якщо на інших трасах є спуски, на яких можна десь перепочити, перевести подих за рахунок ваги тіла, за рахунок інерції, яку набули спортсмени перед виходом на спуск, відповідно подолати ці кілька десятків метрів, то тут навпаки рівнинна траса, на якій потрібно працювати щосекунди. Як бачимо, Дорен-Абер через падіння дала можливість себе наздогнати Вірер і Гільдебранд. А нагадаю, що Дорен-Абер програвала 49 секунд на старті цієї гонки. Зараз вже хвилину 0-4 фактично програє Марі Дорен-Абер. Тобто порядка 15 секунд втратила Дорен-Абер. Наша Юлія Джима. Юлія Джима на сьоме місце виходить. Юлія Джима і Галина Вішнєвська. До цього тандему ми вже приглядалися в мас-старті в Обергофі, коли місце бою визначали четверте місце цієї гонки. Галина Вішнєвська досягла найкращого результату в своїй кар'єрі. У Юлії Джими були і кращі результати. Нагадаю, що вона потрапляла навіть на п'єдестал пошани в одній з гонок у Хохвільсені, у гонці переслідування. Це наша Настя Маркушина. Дуже талановита молода спортсменка, не втомлююся нахвалювати
цю біатлоністку, яка має хорошу генетику. А нагадаю, її батьки також дуже відомі у спортивному світі люди. Олег Меркушин присутній зараз постійно разом із донькою на етапах Кубка світу. Ірина Меркушина біля екранів телеприймачів стежить за виступом команди і своєї доньки, звичайно ж, насамперед. І, напевно, від імені усієї України можна лише подякувати цій біатлоні родині за таку чудову талановиту спортсменку. Ну, а зараз Юлія Джима вимальовується як новий лідер української команди. І, як на мене, Юлія Джима своїм прогресом у цьому сезоні демонструє, що їй до снаги вже найближчі роки боротися за високі місця і в загальному залі. Зараз Юлія Джима на 10-й позиції, але, як на мене, це далеко не рубіж для нашої біатлоністки. І цілком можна підніматися навіть вище і претендувати на місця навіть вище, ніж мала, зокрема, Олена Підгрушна, 7-е місце у попередньому сезоні. Зараз переходимо на стрільбище. У нас Кася Макаренен, маючи перевагу у 28 секунд вже над Лаурою Дальмарі, яка випередила таки Габріелу Коукалову, пройшла першу на вогневий рубіж і має солідну перевагу над своїми супротивницями. Все в яблучко у Кася Макаренен. Дві кулі завалилися трошки вправо, але не суттєво, хороша кучність була у пострілах Кайса Макаренен. А Дальмайер і Коукалова вдвох зараз працюватимуть на вогневому рубежі. У Дальмайер вже є одна хиба у пасиві, але тим сам відповідає Габріела Коукалова. І це шанс для супротивниць, зокрема для нашої Юлії Джима. Нагадаю, що вона у групі переслідування йде. Перша група переслідування – це Дорен Еберг, Гільдебранд і Вірер. А друга – це Джима, Вішнєвська і там далі Еберг, Бреза, Гвіздом і Бескон. Два промахи у Коукалової, тим самим відповіла Лаура Дальмар. Зараз водночас крутитимуть додаткові 300 метрів дистанції. У той час, як Кайса Макаренен виграватиме вже більше однієї хвилини після першого вогнового рубежу. Відверто кажучи, більше були передумови щодо провалу на вогновому рубежі якраз у Кайса Макаренена, якщо дивитися на статистику стрільби у цьому сезоні. Ну, але зараз замовкаємо, тому що Юлія Джима у нас прийшла на вогновий рубіж. Два промахи, на жаль, у Юлії Джими. Ніяк їй не вдається поки що за хорошою швидкістю демонструвати стабільність у роботі на стрільбищі. Ну, потрібен час, потрібен досвід звикнути на такому високому пульсі працювати на вогневому рубежі. Анастасія Меркушина і Валя Семеренко у нас з'являються зараз на стрільбищі. Молодчинка Настя Семеренко відпрацювала точно. І зараз Настя Семеренко Настя Меркушина, перепрошую, повинна покращити свою позицію. 22-е в неї місце було перед підходом. І зараз повинна до 20-ки вже увійти Анастасія Меркушина. Валентина Семеренко йде на коло штрафу. Ну і приблизно матиме Меркушина той самий час, що і Юлія Джима. Вже з'явилася статистика щодо Меркушиної. 17-й результат. Юлія Джима зараз повинна закінчити роботу на штрафному колі. І побачимо, відповідно, поточний результат нашої Юлії Джими. Ось вона вирулює зі штрафного кола, на яке пішла Валентина Семеренко. 27-ма позиція у Юлії Джими. На жаль, величезний регрес. Але приємна інформація щодо стрільби Ірини Варниць, яка на нуль відпрацювала. Ось подібні гонки. Мас-старт, гонка переслідування і насамперед індивідуальна гонка – це найбільш конкурентноспроможні дисципліни для Ірини Варниць, яка славиться у нас стабільністю у роботі на вогновому рубежі. 14 місць зараз відіграла Ірина Варниць і вийшла на 35-ту позицію. Отож, підбиваємо підсумки першого кола. На даний момент 17-те місце у Анастасії Меркушиної, плюс 5 позицій у порівнянні із підходом на вогновий рубіж. Далі у нас йде Юлія Джима, у неї, на жаль, мінус 20 позицій, була 7-ю перед стрільбою, стала 27-ю. Далі Ірина Варнець, 35-та, яка
зуміла надолужити і 14 позицій відіграла одним махом у своїх супротивниць, піднявшись до залікової зони. І наприкінці цієї залікової зони йде Валентина Самаренко, яка мала один промах у своєму пасиві і відповідно втратила 11 позицій, 40-е місце зараз у Валентина Самаренко. До речі, відзначу, що Ірина Варнець відстрілялася не лише точно, але й швидко. За 22 секунди відпрацювала Ірина Варнець, у Анастасії Маркушиної 25 секунд. Також дуже хороший і серйозний показник. У нас лідер Кася Макарайнен, яка більше хвилини везе зараз. Доротея Вірер, Габріелі Коукалові і Лаурі Дальмайер. Вірер на відстані хвилини і 6 секунд. Тобто Кася Макарайнен накинула до попереднього результату ще 5 секунд. І зараз, як бачимо, Кася Макарайнен не втомлюється збільшувати свій гандикап, чудово розуміючи, що попереду ще три вогневі рубежі, де можуть теоретично виникнути проблеми у фінської ракети, яка не завжди потрапляє у ціль. А зараз на контрольній позиції побачимо нашу Анастасію Маркушину, яка йде якраз у цій групі. Ось на дальньому плані бачимо комбінезон української спортсменки. Перетинає контрольну позначку разом із Елізою Вітоці. На 18-й позиції зараз Анастасія Маркушина із програшем у 2 хвилини і 9 секунд. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. На другий вогневий рубіж зараз приходить Кайса Макарайнен. Кайса Макарайнен є лідером цієї гонки, нагадаю. І зараз подивимося на її стрільбу. Does not change anything on her device. Точно стріляє Кайса Макарайнен, не залишаючи шансів ніяких зараз своїм переслідувачкам. Доротея Вірер, нагадаю, більше хвилини програє. Вона йде на даний момент на другому місці, але трохи відстає від неї Габріела Коукала. Ну і тут Лаура Дальмайер і Марія Дренабер. Вони на відстані лише 17 секунд від Доротеї Вірер. Це менш ніж вартість одного штрафного кола. І якраз підходить зараз Доротея Вірер наодинці до другого вогневого рубежу, а це її група переслідування. Габріела Коукава, Лаура Дальмар і Марі Дорен Абер. Точно стріляє Доротея Вірер. Вона буде на другій позиції, але за спиною неподалік повинні бути Дорена Бер і Коукало, які поки що точно стріляють. Дальмар 4 з 4 вибила. Дорена Бер, Коукало, усі закрили мішені. Те саме стосується і Лаури Дальмар, Еберг і Гільдебран також неподалік. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Анастасія Маркушина зараз і Юлія Джима на вогневому рубежі. Один промах, на жаль, у Насті Маркушиної. У Юлії Джима також одна хиба. Перепрошую, що змушені були йти на рекламу, тому що у цій ефірній годині потрібно було видати рекламний блок. Я думаю, ви з розумінням до цього поставитеся. А зараз чекаємо на результати Юлії Джими і Анастасії Маркушиної. Вони на штрафному колі. Довше стріляли і Маркушина, і Джима в порівнянні з попереднім вогневим рубежем. 28 секунд витратила Маркушина і 29 секунд, відповідно, Юлія Джима. Валентина Самаренко і Ірина Варнець тим часом прийшли на біатлонний стадіон. Обидві стріляють точно, і Ірина Варнець, і Валентина Самаренко. Ну, навіть візуально помітно було, що Варнець знову ж таки швидко відпрацювала, трохи повільніше. Відстрілялася Валентина Самаренко, але найголовніше, що вдалося закрити усі мішені.
26 секунд витратила Варвенець і 32 секунди, відповідно, Валентина Семеренко. Після другої стрільби таким чином у нас дуже кучно розташувалися українки. Щоправда, поки що не надто високо, але сподіваємося, що це лише питання часу і вдасться досягти таких ситуативних особистих піків. Анастасія Маркушина поки що найкраща серед українок на 23-й позиції. На жаль, 6 місць втратила Анастасія Маркушина у порівнянні з приходом на вогневий рубіж. Була 17-ю, стала 23-ю. 25-та Юлія Джима, у неї регрес у 2 позиції. Натомість додали Варвенець і Семеренко. Варвенець ще 8 місць відіграла. 30-та позиція на даний момент, але у Варвенець постійна проблема. Вона на колі втрачає кілька, відповідно, сходинок. У Валентина Семеренко 31-ша поточна позиція. Тобто плюс-мінус тримається на тому місці, який вона посідала на старт цієї гонки. Нагадаю, в неї 30-й стартовий номер. На даний момент у нас при своїх Маркушина і Семеренко, тобто в порівнянні з стартовою позицією, плюс-мінус все співставно. Хороший прогрес у Варвенець і, на жаль, серйозний регрес у Юлії Джими. Макарайнен вже хвилину і 17 секунд виграє у Доротеї Вірер, яка, знову ж таки, серед лідерів була однією з найшвидших в плані стрільби, 26 секунд. Для порівняння, Дорена Бер 33 секунди, Макарайнен 32 секунди, у Дальмар взагалі 36 секунд і по 34 секунди у Гільдебранд і Коукалове. Щоправда, усі ці спортсменки мали нуль на другому вогновому рубежі. А відзначаю Пускарчикова, яка за 23 секунди відпрацювала. І Пускарчикова зараз з 14-го місця піднялася на 8-му позицію. Єва Пускарчикова, яка вже була на п'єдесталі пошани у цьому сезоні. І зараз Єва Пускарчикова демонструє, що вона стає потрохи одним із лідерів команди. І, як на мене, зараз Пускарчикова навіть виглядає соліднішого, аніж Вероніка Віткова, яка за статусом, зрозуміло, ще поступається Габріелі Коукаловій, володарці великого кришталевого глобусу попереднього сезону і одно із лідерів цього сезону. Ну, на даний момент якраз у Габріела Коукалова жовтий біб лідеру, але не будемо забувати, що теоретичну перевагу все ж таки, як на мене, зберігає Лаура Дальмар, тому що вона кілька гонок пропускала і, відповідно, ці результати будуть списані. Кайса Макарайнен з перевагою більш ніж у хвилину, з такою фуркадівським гандикапом приходить на третій вогневий рубіж. Завалила четвертий постріл. Кайса Макарайнен, там далекий був промах у Макарайнен. Просто зірвала постріли. І тут погляд такий нерозуміння у тренера. Як настільки не точно вистрілила Кайса Макарайнен. Десь не втримала вдало і зготовку. І шатнула спортсменку. І цілком можливо саме це позначилося на якості цього пострілу. Але тим не менш, зверніть увагу, Кайса Макарайнен закінчує роботу на штрафному колі до часу, коли спортсменки навіть ще не прийшли на вогневий рубіж. Можливо, якщо відстріляється точно, скоротять відставання від Кайса Макарайнен, але не суттєво, тому що навіть у випадку точної і швидкої стрільби перевага буде складати не менш ніж 40 секунд. Дальмайер, Вірер, Дорена Бер і Коукалова. Усі вершки біатлонного цеху зараз на вогновому рубежі. Габріела Коукалова не хибить, і Габріела Коукалова зараз кидає собі, на друге місце виходить, і несподівано Ханна Еберг. Ханна Еберг буде третьою, їй також вдалося закрити усі мішені. І, до речі, відпрацювала Еберг навіть швидше, ніж Габріела Коукалова, яка вицілювала кожен патрон. 34 секунди витратила Коукалова і 23 секунди Ханна Еберг, яка за рахунок швидкострільності відіграла одразу 11 секунд. І зараз
відстані лише 6 секунд знаходиться від Габріели Коукалової. Вірер четверта, Дерен Ебер п'ята. Нагадаю, синхронно пішли на одне штрафне коло. Далі Дальмаєр на шостій позиції. Ну і зараз тут з'явиться також Гільдебран. Тим часом приходять і українські спортсмени. Зокрема, вже з'явилася Юлія Джима, яка наздогнала нашу Анастасію Меркушину. 23-я позиція на підході була у Юлії Джима, 24-та у Анастасії Меркушиної. Один промах у Насті Меркушиної, на жаль, завал у Юлії Джими. Три промахи Валентина Семеренко. Зараз на вогневому рубежі. Плюс тут неподалік Ірина Варнець, 32-га. Валентина Семеренко, 36-та, Ірина Варнець. Феноменальна стрільба Ірини Варнець, ну якби ще біг був. Далі їй бігає Юлії Джими і стрільбу Ірини Варнець. Ідеальна спортсменка була. Ірина Варнець зараз знову ж таки покращує свою позицію. Валентина Семеренко один промах, відповідно штрафне коло. Ірина Варнець зараз стає найкращою серед українок. 22-е місце. І мінус 30 позицій у Ірини Варнець у порівнянні із стартовим номером. Цього разу 14 місць відіграла Ірина Варнець завдяки хорошій стійці. І, до речі, відпрацювала Ірина Варнець однією із перших, напевно, у цій гонці за 19 секунд. За 19 секунд. Як для жіночого біатлону це феноменальний показник. Ми тут аплодували Віталію Кільчицькому. Заслужено аплодували, тому що 17 секунд для чоловіків це також колосальний здобуток. І до того ж, заточної стрільби. Зараз Ірина Варнець новий орієнтир встановлює в плані якості і швидкості стрільби. За 19 секунд відбарабанила Ірина Варнець. 22-га позиція в неї, у Насті Меркушиної 24-та. Юлія Джима ще на штрафних колах, тому що, нагадаю, сумарно вже 6 штрафних кіл сьогодні у Юлії Джими, і вона випала навіть із залікової зони. 32-га Валентина Семеренко і 41-ша наша Юлія Джима. Кайса Макарайнен зараз більше хвилини знову ж таки виграє у Габріели Коукалової. Ханна Еберг на третій позиції. Хвилину і 18 секунд від Макарайнен, але тут швидше потрібно вже орієнтуватися на Коукалову, тому що Макарайнен дуже далеко від своїх суперниць по трасі. 15 секунд програє Ханна Еберг Габріелі Коукалові. Дорена Бар, Дальмаєр, Вірер і Гільдебранд. Так виглядає сімка найкраще. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Цікава у нас боротьба сьогодні може точитися за медалі цієї гонки. У чоловічій дисципліні, нагадаю, там Мартін Фуркат, так само як Кайса Макарен, володів значною перевагою і, в принципі, ніяких шансів не залишив своїм супротивникам. Подивимося, чи сьогодні Кайса Макарен залишить якісь ілюзії для надії, для боротьби на останньому колі для супротивниць. Але для цього Кайсі Макарайн потрібно як мінімум двічі хибити. Як мінімум двічі і стріляти при цьому не дуже швидко. Або ж за швидкої стрільби три промахи потрібно для того, щоб дати можливість наблизитися своїм суперницям. Все в руках зараз у Кайса Макарайна. Шансів не залишає Кайса Макарайнен. Звернули увагу, що Кайса зробила висновки із попереднього вогневого рубежу. Цього разу вона випустила три патрони на одному подисі, а при виконанні четвертого перевела подих, заспокоїлася і лише тоді провела стрільбу на останніх двох патронах і таким чином не давши жодного шансу ані Габріелі Коукалові, ані Ханні Еберг, яка йде зараз на третій позиції. Габріела Коукалова володіє перевагою над
шведською біатлоністкою, що йде третьою, володіє перевагою фактично у 20 секунд. І, в принципі, все в руках у Габі Коукало. До того ж, Лаура Дельмар вже наздогнала Ханну Еберг і Марі Доран Аберту також неподалік. Точна стрільба Габріела Коукалової. Дальмар, Дорена Бер, Еберг, Вірер. Така боротьба за бронзову нагороду, схоже, сьогодні. Першу яхивить Дорена Бер. Еберг також промазала. Дальмар і Вірер паралельно стріляють у молоко. І по одному промаху у кожної з цих спортсменок по штрафному колу зараз у біатлоністок, які закінчили роботу на вогновому рубежі. Те саме стосується вже і Франциски Гільдебранд, схоже, біатлоністка, які зараз на штрафному колі перебувають, вестимуть боротьбу за бронзу. Це Дальмар, Дорена Бер, Еберг і Вірер. У Гільдебранд два промахи. Анастасія Маркушина на передостанньому колі наздогнала Ірину Варнець. Вийшло вперед, 24-те місце зараз у Насті Маркушиної, 25-та позиція у Ірини Варнець. І чекаємо їх зараз на вогновому рубежі. Це перший із українок, які з'являться тут. От Тетяна Якимова один промах, Ліза Віто це точно стріляє. О, зверніть увагу, тут 6 секунд перевага зараз у Дорен Абер над Еберг. Трохи більше виграє відповідно у Дальмайер Вірер. Ну і далі вже йдуть спортсменки, які навряд чи сьогодні претендуватимуть на бронзу. Анастасія Маркушина і Ірина Варне зараз на вогновому рубежі. Якщо є можливість, давайте подивимося на їхню стрільбу на стрільбищі. Варнець вже відстрілялася, знову ж таки, відбомбардувала сьогодні мішень Ірина Варнець. 20-20 її результат. У нас є Маркушина, на жаль, один промах. За 21 секунду цього разу Варнець відстрілялася. Трошки нижчий показник, ніж на попередній. Нагадаю, що першу стійку відпрацювала Варнець взагалі за 19 секунд, що можна вважати ідеальним показником. 25 секунд витратила Анастасія Маркушина, але, в принципі, десь повинна у третьому десятку вона залишитися. Ірина Варнець 20-та, 8 місць одразу відіграла після останньої стрільби, але, на жаль, втрачає безпосередньо на трасі багато Ірина Варнець і ніяк не вдається забетонувати ось цей результат, який вона досягає на вогновому рубежі. Валя Самаренко стріляє точно, і Юлія Джима зараз на останній стійці. На жаль, знову ж таки, розвалилася стрільба у Юлії Джиме. І ще два промахи. Сумарно сьогодні 8 штрафних кіл. Це один із антирекордів цієї гонки. Ну, потім під час підбиття підсумків вже будемо говорити про антирекорди. Зараз боротьба на дистанції на останньому колі, яка ведеться, зокрема, за бронзові нагороди. Марі Дорен Абер. Найсерйозніші претенденти якраз на бронзу. Але за спиною Лаура Дальмар. Дальмар бачить свою супротивницю. А якщо дивитися по сезону, то, в принципі, неподалік одна одної за середнім показником швидкості знаходиться Дорен Абер і Дальмар. Взагалі, у шістці найшвидших біатлоністок цього сезону одразу три представниці Франції. Це Браза, Еманьє і Дорен Абер. Дорен Абер на шостій позиції, здається, на третьому місці Лаура Дальмар за середнім показником швидкості. Макарайна найшвидше, а там Коукалова і Дальмар друге-третє місце, не пам'ятаю, чесно кажучи, у якій послідовності, але не суть важливо. Шевальє на сьоме місце вийшла, Пускарчикова восьма, Марта Узбів йде дев'ятою, і відзначаємо Лізу Вітоци, яка пробилася вже на десяте поточне місце. Юлія Джима, на жаль, лише 44-та. У Валентина Семаренко 26-й результат. Тобто у третьому десятку зараз йдуть три наші спортсменки. 20-те місце у Варнець, 22-га позиція у Маркушиної і 26-та позиція у Семаренко. 44-те місце у Юлії Джима, але, в принципі, знаючи її швидкість, можна сподіватися на те, що побореться вона сьогодні за залікові очки. Дальмар і Дорена Бер у боротьбі за бронзу в той час, коли Кайса Макарайнен вже фінішує. Кайса Макарайнен може собі дозволити вітати трибуни і дякувати їм за підтримку.
гостинні були трибуни тут у Рупольдінгу сьогодні, тамували подих при виконанні стрільби Кайса Макарена. Нічим не заважало, ні акустично, ні візуально. Навіть попри те, що вона була боротьбою з їхньою співвітчизницею, рупольдінських вболівальників із Алаурою Дельмар. Але етика біатлону притамана вболівальникам цього виду спорту. Лаура Дальмар відстала все ж таки від Марі Доранабер. І з невеличким запасом, але достатнім для того, щоб забезпечити собі більш-менш спокійне життя на фініші. Зараз Марі Доранабер підходить до фінішу. Тим часом Габріела Коукава з жовтим бібом лідера, з яким вона не розстанеться і в Андгольц Антарселі, принаймні до першої гонки. Приходить сьогодні другою Габріела Коукава. Дорен Абер може відібрати третє місце у Лаури Дельмар. Нагадаю, що четвертою у спринті була Дорен Абер. Дельмар була третя, але зараз може помінятися місцями. Габріела Коукава. Здається, це її якраз чоловік Петер Коукав, відомий чеський бадмінтоніст. Одразу привітав свою дружину. Марі Дорен Абер здобуває таки бронзу сьогодні. Витримала. Ось цей тиск з боку Лаури Дальмари, яка постійно майоріла за спиною, але так і не зуміла підтягнутися до своєї суперниці, до головної конкурентки у боротьбі за бронзу. Ну і Ханна Еберг, відзначаємо Ханну Еберг. Якби не промах на останньому вогновому рубежі, Ханна Еберг сьогодні могла заїхати навіть на п'єдестал пошани, але трошки не вистачило на цій шведській спортсменці. Відзначаємо, наскільки прогресує шведська команда під керівництвом Вольфгана Піхлера. І наскільки додали у результатах одразу біатлоністки і біатлоністи із цієї скандинавської країни. Молода біатлоністка, вона лише 95-го року народження, тобто на даний момент їй 21 рік, незабаром 22 виповниться. І найкращий її результат до цього був 7-ме місце у Рупольдінгу у спринтерській гонці. Зараз Ханна Еберг переписує свій персонал бест, здобуваючи перше квіткове місце у топ-6 сьогоднішній гонці. Абсолютно заслужено, тому що була фактично ідеально точною на стрільбі, лише один промах у її пасиві. Ось ідеально точною стала Ліза Вітоце, яка 4-0 має у своєму активі і відповідно 17 місць відіграла, 10-та підсумкова позиція у Лізі Вітоце. Вітаємо і нашу Ірину Варниць, яка, до речі, зібрала волю і сили в кулак і на останньому колі не програла жодної позиції. Вона вийшла із вогневого рубежу 20-ї і залишилася підсумку на 20-му місці. Фінішує зараз і Настя Меркушина. У неї підсумкова 23-я позиція. У порівнянні з вогневим рубежем вона одне місце програла. І чекаємо зараз тут також Валентину Семеренко і Юлію Джиму. Юлія Джима на 43-му місці перебувала за кілометр і 100 метрів до закінчення цієї гонки. Валентина Семеренко вдруге потрапляє в залікову зону. 28-ма позиція у Валентини Семеренко. Нагадаю, було 30-те місце на старті. В принципі, як для спортсменки, яка лише повернулася після тривалої відсутності, це дуже пристойні показники. У Дар'ї Домрачеві були гірші результати, зокрема в Оберхофі у першому етапі після її повернення, але тут потрібно відзначити, що Дар'я Домрачева нещодавно народила дитину, але її біатлонна відпустка тривала набагато довше, ніж у Валентина Семеренко, тому що Дар'я Домрачева пропустила і попередній увесь сезон. Ось боротьба наприкінці залікової зони. На жаль, до неї не потрапляє Юлія Джима. Залишаються, на жаль, перманентними проблеми із стрільбою. Ніяк їх поки що у цьому сезоні не може вирішити ані Юлія Джима, ані Сергій Семенов. Коли вдається збалансувати хід і стрільбу, тоді й хороший результат. Щойно чутно було скандування з трибун на адресу Юлії Джима на підтримку нашої спортсменки, яка й хоча має суттєвий регрес в сьогоднішній гонці. У неї падіння на 32 позиції. Була 11-ю, стала 43-ю. Але ми знаємо потенціал цієї спортсменки. Ще раз нагадаю, що у цьому сезоні Джима за швидкістю входить до десятки найсильніших.
Хоча ще в попередньому сезоні була лише 39-ю за цим показником. І я особисто бачу дуже хороші перспективи у нашої олімпійської чемпіонки, якій лише 26 років. І багато ще олімпійських циклів, я думаю, попереду. Дай лишень Боже здоров'я і щоб зберігалася мотивація для демонстрування високих результатів, тому що, в принципі, існують приклади в біатлоні, коли у розквіті спортсменки вирішують повісити гвинтівку на цвях, досягши певних результатів. Можна одразу пригадати приклад Магдалени Нойнер, яка була справжньою примадонною світового біатлону, яка зуміла виграти ще у юному віці все, що можна і не можна. На усіх стартах, і на Олімпійських іграх, і на чемпіонатах світу, і на етапах світу це була топ-спортсменка, і на той момент важко кому-небудь було кинути виклик Магдалені Нойнер і на рівних сперечатися на довгі дистанції, маю на увазі, не в окремо взяти одній-двох вон проти цієї біатлоністки, яка, до речі, нещодавно народила другу дитину, ну, я думаю, що можна привітати цю спортсменку, яка є успішною не лише в своїй спортивній кар'єрі, але й в особистому житті. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, вітаємо призерок сьогоднішньої гонки. Кайса Макарайн продемонструвала, що вона конкурентно спроможна її і у гонках з великою кількістю вогневих рубежів. Тут, на відміну від Обервофа, вона не мала особливих проблем на стрільбі. Хоча й стріляла повільно Кайса Макарайн, але лише один промах у її пасиві, відповідно, у сьогоднішній гонці. А вона стала першою, Габріела Колокала посіла друге місце, і Марія Дорен-Абер помінялася із Лаурою Дальмаєр позиціями у порівнянні із спринтерською гонкою. Відзначаємо Ханну Еберг, яка вперше в своїй кар'єрі піднімається в квіткову церемонію. П'яте місце сьогодні у спортсменки із Швеції. Єва Пускарчукова заїхала також шістку. У неї лише один промах. Також у десятці найсильніших відзначаємо Лізу Вітоце, яка з 4-0 закінчила сьогоднішню гонку. І наша Ірина Варнець на 20-й позиції. У неї також 4-0. І зараз подивлюся аналітику, але є припущення, що сьогодні Ірина Варнець була ідеальною не лише в плані точності стрільби, але й в плані швидкості. І якраз ці дві спортсменки стали єдиними, хто зумів 4-0 досягти в сьогоднішній гонці. Ще раз нагадаю, Ліза Вітоце і Ірина Варнець сьогодні мали 4-0. А тепер швиденько по аналітиці давайте пробіжимося. На першому колі Селія Еменіє була найшвидшою. Наша Юлія Джима продемонструвала 10-й результат, 6,5 секунд програвши Селії Еменіє. На другому колі Дорена Бер перехопила пальму першості за швидкістю у своєї співвітчизниці. Юлія Джима, до речі, вже була четвертою за швидкістю на другому колі. На третьому, знову ж таки, Селія Еменіє була найпрудкішою. Джима, знову ж таки, у десятці найсильніших на 8-й позиції. Передостаннє коло. Лаура Дельмар вже була найшвидшою. Юлія Джима залишається в десятці. На 9-й позиції фінішувала за швидкістю, за підсумками 4-го кола, Юлія Джима. І на останньому колі тут Джима вже поступилася, тому що вилетіла за межі залікової зони і, в принципі, втратила схожу мотивацію Юлія Джима боротися за високі місця, оскільки був, на жаль, провал і на останньому вогневому рубежі. На останньому колі Сюзан Данклі була найшвидшою. Не було потреби Кайсі Макарайн особливо впиратися, тому що її перевага над Габріелою Кукаловою була значною. Те саме стосується, в принципі, і чешки, яка вигравала у Марії Дорен-Абер також достатньо секунд свого спокійного життя. І на останньому колі, до речі, у нас найшвидшою стала Анастасія Меркушина, яка увійшла до двадцятки найсильніших за цим показником на останньому колі. А загальний швидкісний показник найкращий в сьогоднішній гонці у Лаури Дальмар. На другій позиції Селія Еменіє, на третьому місці Кайса Макарайнен. Але знову ж таки відзначаємо, що Макарайнен просто скинула швидкість на останньому колі. І цілком можливо якраз цим можна пояснити, що Макарайнен програла Еменіє і Дальмар. Дальмар, нагадаю, на останньому колі боролася за бронзу, але не зуміла досягти Марії Дорен-Абер. Юлія Джима за загальним показником 9-те місце, але якщо відкинути останнє коло, десь приблизно 6-7 результат був би
у Юлії Джими. Але на останньому колі, нагадаю, вона розслабилася і вже дала собі можливість попрацювати так холосто, як то кажуть. Лише 26 секунд. В будь-якому випадку Юлія Джима програла чистим ходом сьогодні лідеру Лаурі Дальмар. Лідеру за цим показником має на увазі. Анастасія Маркушина стала 25-ю, 29-ю Семеренко, 36-ю Ірина Варвенець. І нагадаю, що остання спортсменка, яка мала право брати участь в сьогоднішній гонці, Олена Пірушна не стартувала, тому що поїхала в гори тренуватися і готуватися до чемпіонату світу. А також просила мене вболівальки сказати щодо здоров'я Яни Бондар, яка напередодні не взяла участі у спринтерській гонці. Вона трошки занедужила тут у Рупольдінгу і вирішила просто поберегти. Але якщо так концептуально говорити, то все нормально з Яною Бондар. І швидше за все вона виступатиме у нас в Ангольц-Антерселі. До речі, в Ангольц-Антерсельві які зміни у нас відбудуться? Нагадаю, що Олена Підрушна зараз у горах перебуває. Під питанням, чи братиме вона участь в Ангольц-Антерсельві? Думаю, що все ж таки ні. І які остаточно зміни гарантовані будуть, це повертається Юлія Журавок і Олександр Жирний. Відповідно до жіночої і чоловічої команди, і вони братимуть участь у змаганнях в Ангольц-Антерселі. Габріела Коукала у нас перше місце зараз у загальному заліку зберігає. Кайса Макарайнен випередила Лауру Дальмар і вийшла на друге місце. Дальмар третя, Марі Дорен Абер залишається на четвертій позиції, ну а далі вже солідне відставання у лідера. На жаль, Юлія Джима вилетіла із десятки найсильніших, на 12-му місці зараз Юлія Джима. Але хороші шанси щодо потрапляння до мас-старту, відповідно, на чемпіонаті світу. Олена Підрушна 24-та і 38-ма зараз Ірина Варвенець. Я обіцяв також сказати про шутінг Total Time. Вона зараз спробує подивитися цю інформацію. Ось і від даті. А тим часом також хотів би сказати відносно чоловічої гонки. Я обіцяв зв'язатися із нашими спортсменами, які бігли у цій гонці. Так ось говорив з Дмитром Підручним. Він сказав, що дійсно лижами трошки програвали своїм супротивникам. І в цьому одна з складових невдачі, яка була у більшості наших біатлоністів в сьогоднішній чоловічій гонці. А загальний залік гонки переслідування у Кайса Макарайнен зараз невеличка перевага над Марією Дорен Абер і трохи далі Габріела Коукала. Відкрилася статистика щодо шутінг Total Time. У Ірини Варвенець, який передбачався найкращий результат, хвилину і 28 витратила Варвенець. На другій позиції Єва Пускарчикова. І, до речі, на шостій позиції за швидкострільності сьогоднішньої гонки інша українка Анастасія Маркушина. Тобто, як бачимо, у нас молода жіноча гвардія рулить, говорячи молодіжним сленгом, у цьому показнику. Ну, на жаль, Ірині Варвенець потрібно ще дуже додавати ходу. У Анастасії Маркушиної набагато краще поки що із цими справами. А тепер про наступний етап, який, нагадаю, у нас розпочнеться вже наступного тижня. Відбудеться він в італійському Ангольц-Антерсельві. Це останній етап перед чемпіонатом Європи і чемпіонатом світу. 19 числа у нас індивідуальна гонка у жінок о 14.15 за київським часом. А далі наступного дня індивідуальна гонка у чоловіків у цей же час. І чекає на нас два мастарти і дві естафети в Ангольц-Антерсельві вже на вихідних 21 і 22 числа відповідно. І, до речі, 21 числа відбудеться виконком IBU, на якому, можливо, буде прийнято рішення щодо ймовірної дискваліфікації або ж відсутності доказів щодо дискваліфікації спортсменів, які були згадані у доповіді Макларена. А на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню трансляцію. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.